Напередодні нового навчального року за ініціативи Луцької міської ради в замку Любарта відбулася щорічна благодійна акція «Скоро до школи». Захід присвячено діткам, які потребують особливої уваги та підтримки. Це багаторічна традиція в нашій громаді. Акція називається «Скоро до школи». Цього року ми даруємо шкільні ранці, канцелярське приладдя, готуємо дітей до школи. Зараз ми привітали діток, батьки яких, на превеликий жаль, загинули, захищаючи Україну. Зараз будуть дітки першокласники, батьки яких зараз захищають Україну, а також будуть дітки, які, сім'ї яких знаходяться в складних життєвих обставинах. Ну, таким чином ми хоча б трошки полегшуємо фінансовий тягар, тому що, на превеликий жаль, дуже дорого коштує зараз. Луцький міський голова подякував батькам, що захищають Україну наразі, оскільки завдяки їм діти нашої громади можуть йти до школи і навчатись. Дорогі діти, хочу привітати всіх вас з прийдешнім Днем знань, з 1 вересня, з початком нового навчального року. І найперше хочу подякувати всім нашим героям, які, на жаль, залишили своє життя на полі бою, за те, щоб в нашому місті, в багатьох інших містах і селах України відносно мирне життя продовжувалось і дітки могли ходити в школу. Для маленьких волинян виступали юні актори з виставою про кликуна, в якого викрали скриньку з книжками. Поки всі разом шукали викрадене, познайомились з абеткою, складали літери, порахували, дізнались про математику. А коли роздивлялись фокуси з мильними бульбашками, то дізнались, що це просто хімія. І, звісно, потанцювали разом і поспівали, бо без музики в школі аж ніяк. Треба нам її спіймати, лапки вдати. Я ті! Майбутні першачки отримали рюкзаки. Малеча роздивляється вміст подарунка. Це що, клей? Так. А що ще є? Євгенія Чуфарова. Зошити. Краски, кісточки. Подобається? Так. Хлопчик – син героя. В нього так і написано на футболці. Мамі важко говорити про його батька. Сьогодні головна увага першокласнику. Як тебе звати? Владик. Владику, ти хочеш до школи? Да. Що ти більш всього любиш робити? Гратися. А ти вмієш вже рахувати? Марія Шутюк. Ні. А букви знаєш? Тоже ні. А любиш співати? Не дуже сильно. Максим теж іде в перший клас цьогоріч. Що ти будеш робити в школі? Футбол грати. Футбол? А математику любиш, цифри? Ну, люблю. А до скількох ти можеш порахувати? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 2, 2. Ого, та ти все знаєш, ти готовий же. 6, 7, 28, 29. А літери знаєш? Які ще літери? А, Б, В. А, Б, В, Ж, І. Молодець, ти молодець. Пані Ольга привезла сина Давида із села Іваничі на свято теж вперше. Це наш тато в ЗСУ. На даний момент, на жаль, поранений. А так все добре в нас. Він поки що поряд з сім'єю чи на лікуванні? На лікуванні. До школи ми йдемо в село Рукіні, в перший клас. Хочеться йти до школи? Старшокласників теж є подарунки – шопери з канцелярією. Майже всі дітки веселі, більшість зізнається, що до школи хочуть йти, бо там весело. Ви на такий захід вперше прийшли? Так. Подобається? Так. Скоро до школи! Ольга Ганич, Дмитро Кудик. Для новин на часі.